Отож, друзі, ми побачили сюжети із зимового картингу, який проходив цими вихідними і ще буде проходити якийсь час, доки буде триматись лід. Як ми бачимо, машини не провалюються, все класно, все весело. Я хочу нагадати, що ми побачили у сюжеті династію Красько Сергія Потергера, який ще був чемпіоном в СРСР, і звичайного нашого такого маленького картингіста, маленьку нашу зірку автоспорту Яніса Андроса. Дуже шкода, що його сьогодні немає в студії. Але тим не менш, у нас є інші, не менш цікаві гості. Так, до речі, друзі, поки ми ще не познайомили вас з нашими гостями, хочу нагадати вам, що сьогодні ми говоримо про зимовий картинг. І якщо все ж таки у вас є якісь запитання, можете дзвонити до нашої студії. Номер телефону 67 87 33. Якщо ви дзвоните з мобільного, ще набираєте перед цим код Чернігова 0462. І можете задавати питання нам чи нашим гостям, і вони з радістю будуть відповідати. Ну і зараз я познайомлю, хто до нас сьогодні прийшов. А це Олександр Петренко, майстер спорту з автоспорту, та Михайло Петрик, кандидат у майстри спорту з автоспорту. Тож доброго ранку, доброго хлопці. Ранку. Одразу у мене питання: на чому ви приїхали сьогодні? Вже зима, зимової карти на карту? Доброго ранку. Звісно. Чи на Феррарі, як ми бачимо по твоїм? Ну, или на Феррарі. Як тоді говорити, мені скажи. Як буде прикольно. Ну, якщо ми сьогодні говоримо про картинг, то давай, що на картингу приїхали. Давай. Все, давай. Добре. Домовились. Я на картингу, Міша на мотоциклі. Міша на мотоциклі, так. Він чистить сніг. Снігоприбиральник. Михайло у нас сьогодні в студії також. Друзі, давайте будемо розпочинати. Все ж таки, ну, всі знають, що картинг – це все дуже добре, це дуже швидкісний такий вид спорту. Прокатний картинг трошки менш швидкісний. А зимовий картинг, яка його специфіка? Холодно. Холод. Холодно, в шубі. Але ж ви ж в шоломах, все нормально, в лице нічого не дує, все нормально. Все дує, абсолютно, все, що з-під колес летить, все дує. Ага, все що... Да, і навіть іноді бомбочки від слідчих суперників наших. Якщо хто грав в дитинстві, ігра була така про-ам на денді. От там колеса, все можна друг другу. Там. Некоторые на старте вот так вот делают рукой, поддерживают, да. Не можно так, а чего не можно? Ну как, ну потому что рука — это двигающаяся часть. Угу. И в карте есть двигающаяся часть. А когда две двигающиеся части сопрягаются, бывает что-то ломается. Знак карта повинна зовутися лише одна. Да, частина, да. Чи рука відпадає, чи частина карти. Да, да, да. Зрозуміло. Так, ну що ж, як побачили наші телеглядачі, все це відбувається на льоду річки, як ми зрозуміли, це Стрижень. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи безпечно це, чи ніхто там не провалюється? Та взагалі, коли можна виходити з цими картами вже на льод? Ми бачили, ви там перевіряєте, там, щось, ну, розпилювали, лід заміряли, так? Ну як, ну, звичайно, знаходиться завжди, коли ти перший смілий. Обычно это Саня... Ну, звичайно, хто сьогодні... з вас буває? Обычно тема, это Саня Василевский. Вот он самый нетерпеливый, вот буквально 3 сантиметра льда, он уже на льду. Вот мы как бы смотрим, как он тестирует, вот когда он перестает проваливаться, так мы выезжаем. Но это все шутки, на самом деле не обязательно Стрижень, любой водоем подходит. Мы раньше там и в Киеве катались, и в Борисполе. В данном случае сейчас сезон такой очень затянувшийся, если в прошлом году, в позапрошлом, не помню, мы в начале декабря уже ездили, и на 1 января мы отлично отпраздновали Новый год в 10 утра, будучи уже на барбекю с нашими коньками, спортивным инвентарем, так сказать, то в этом году мы только вот неделю назад выехали на Монастырское, это там возле кирпичного завода, там, ну, есть водоемчик такой небольшой, он замерзает первее всего. Ну и затем морозы хорошие пришли и позволили нам уже на дамбе, там, где красиво, там, где можно и на горке покататься, на Королевской, там, где можно, ну, там веселее. Сами робите эти трассы все, так? Да, я про мотоциклы не зря сказал. Ну, во-первых, мы лед проверяем. Мы для начала там, ну, если он меньше, менее 10 сантиметров, мы же как бы не шутим с этими вещами. Сначала мы проверяем там, ну, вот, руками. Когда вот одна растопырки так стоит, тогда и можно. Этот, Михаил Сергеевич сделал такую, вернее, у нас ребята сделали два изделия. Да, один на мотоцикле. Саня там со станции сделал, Кравченко, с ковшом. И там такую волыночку тоже с ковшом. То есть, если раньше это надо было лопатами, это довольно было физически очень трудно и требовало большой толпы, а толпу, как ну, известно, хлопцы нас... спортивные, справлялись. Ну, спортивные, но, как обычно, знаешь, кто чистит снег? Тишина. Один человек, я, два наряда вне очереди, и все.
А сейчас это все намного проще. То есть выезжают ребята с ковшом, расчистили, и трасса готова. Ну, буквально 2 часа, и она готова. Даже при таком снеге, как выпал. Вот, лед сейчас очень крепкий, он прозрачный, он порядка там около 15 сантиметров. Сейчас, если такие морозы простоят, то к выходным будет еще больше. Поэтому... Да. А скільки взагалі от важить карт? 90 кілограм. 90 кілограм, так, один карт? Ну, 90 – це маленькі, а так, які от наші машинки, вони там десь по 130, по 140. Ну, тобто, може навіть менше. Так десь, якщо округлити, ну, в середньому 200 кілограм. Це з пілотом. Да, з пілотом. Це з таким весовим пілотом, з хорошим пілотом. Це такий, ну, ну, ми бачили, там і діти є, там, звісно, ми там 150 кілограм. Да, да, але ми бачили, там і Ваня є, ну, там вже 200. Ну, ладно, так, Ваня не такой же у нас и сильно толстый, угу. Чтобы было 200. Думаю, с Ваней как раз килограмм 100-160 где-то, наверное, только получится. Ага. До 200 Ваня еще немножко не дотянул. Когда Ваня начнет сам 220 весить, тогда да. Ну, тоді вже буде трошки ризикований такий. Ну, у нас на самом деле картинг. Такі ребята їздять. Uh-huh. Тут буквально на цих вихідних ми навіть спеціальне сидіння зробили таке велике. К нам приїжджав друг з Арабських Еміратів. Він іменно приїжджав, ну, не конкретно, но он погостить там в Чернігово, посмотреть, йому нравится Україна, несмотря ни на что, как ни странно. Это я сейчас так неудачно пошутил. А он именно вот очень хотел на зимний картинг попасть. Ему рассказывали, и мы под него специальное сиденье. Он попробовал. Справді, з Еміратів, там, де пустеля, спека, приїхати сюди, тут, де лід, зима, ще й проїхатись по цьому льоду на машині. Он проїхав, був в восторге. Единственное, що он, ну, слабенько оделся, поэтому он там проїхав два рази, и все, и как бы пошел греться. Надо одеваться все-таки тепло, термушечку одевать. Ну, такую, у кого есть там рыбацкое что-то, у кого есть горнолыжное, вот в этом направлении, потому что будет холодно. Если вы, ну, одеться не сильно тепло, никакого кайфа, и не поймешь вообще, что произошло. То есть ты проехал, у тебя руки отваливаются, ты вот такой весь, тебе надо погреться, ну какой там кайф, какой там дрифт. Не, надо тепло одеться и... Ну, давайте все ж таки трошки перейдемо до теми, яка специфіка взагалі от, зимового картингу. Це дійсно відрізняється все від звичайного прокатного картингу. Ну, це зрозуміло, так, але машина себе зовсім по-іншому веде. Ну, по поводу технічної підготовки, це Михайло Сергійович більше розкаже. Пане Михайло, розкажіть, ну, там, які... Ну, це абсолютно дві різні теми, якби, якщо брати, ну, літній картинг, пускай він буде спортивний, прокатний, або зимний, так же само, він може бути як спортивний, так і прокатний. Разница в чем? В том, что будут совсем разные машины. Угу. Ну, понятно, что там шипованная резина, там будет резина с ликвидом. Тобто на карте есть еще и зимовая резина? Конечно, там все полностью другое. Полностью другой карт будет, который по-другому подготовлен. Угу. Ну, рассказывать там специфику, думаю, это лишнее будет абсолютно. Ну, это полностью две разные машинки. Одна машинка спортивная, ну, или прокатная, летняя. Это есть одно направление. Угу. Или так же самое может быть зимняя карта, как летняя, так и... Ой, точнее, как спортивная, так и прокатная. Ну, там все полностью по-другому. Главное отличие, то, которое поймет любой человек, тут шипованная резина стоит. И здесь есть так же самое... А, спрашивайте. Не, продолжите. Я понял. Хорошо, смотрите, ну, разница будет в том, что как бы если полностью противоположная, а так же самое... Траектория, будет, да, иначе, траектория и рулежка будет полностью разная относительно лета к зиме. Если летом это надо ехать плавно, без заноса, дрифт там в картинге недопустимо, как бы, ну, если человек хочет получить время... Я хотел так, хотел запитати, чи реально дрифтити саме на карте? Зимой, да, приветствуется, это правильно. Вот зимой надо... Единственное правильное, да, на самом деле. Да, летом это полностью недопустимо. Чтобы было летом хорошее время на картинге, никакой дрифт, никакой занос там недопустимо. А тут, якщо ти будеш просто зрізати ці кути, ти будеш десь там... Ну, тільки треба їх не просто срізати. Да, ну, їх треба тут обратно же не просто срізати. Ось тут в заносі їхати якраз буде правильно. Ну, тобто буде управляємий занос. Чотирьохтактний двигатель, он на прокатній машині, він більш понятен для обывателя. На ньому можна їздити більше прямолінійний. Ну, тим не менше, все одно занос там треба, але не такий яркий, скажімо так, як на Ротексі. Тому що на Ротексі з полпрямика вже треба прогнозувати і їхати валити боком. Для того, щоб как бы, це зараз, до речі, дуже цікаво для нашої Тетяни, вона наш відомий дрифтер. Да, йдемо на підборах. Дрифтер на підборах. Вот. И, а по поводу там, там, ну, вот, как Миша сказал, там все другое, там колеса другие, там сиденья по-другому расположены, там, ну, защиты совсем другие, там система подогрева от радиатора, от карбюратора, ну, там, там абсолютно, то есть, у, если вы посмотрите на Сереги Паттергера карт, так он еще и обвешался фонарями, там, и там барабанные тормоза, там идет газ переделанный для того, чтобы можно было им плавно ускоряться, не вкл-выкл, как на обычной машине. Вот, там очень много технических нюансов, которые воплощены и которые не видны обычному глазу.
Вот. Ну, то есть, если вы придете, мы уже более подробно пальчиками потыкаем и подскажем. Сейчас передачи не хватит даже двухчасовой. Ага, ну, зрозуміло. Ну, що ж, ну, не будемо, Таню, тут трошки випробовувати такими термінами про машини, розмовляти, вона це дуже полюбляє. Але все ж таки, давайте трошки поговоримо про змагання. Ми так зрозуміли, що дуже багато людей приїжджає до Чернігова саме на зимовий картинг. От, як ви казали, навіть з Арабських Еміратів приїхав сюди. Чи спеціальне плануєте... змагання на чемпіонат України. Ні, а чи плануєте зробити якісь, ну, можливо, вже там місцеві змагання або відкрити якийсь чемпіонат зимового картингу? Наскільки я знаю, це не дуже просто, це потрібно збирати якісь документи. Ну, документи – це одне діло. Дозволи. Я, кстати, не договорив про араба, чому я так сказав, тому що він 140 кілограм весить. Тобто, чому, я про сидіння чому говорив. Тобто, десь ну... тому, що я згадала про Івана, але проїхали. Ванька сьогодні получает. Этот, значит, по поводу картинга зимнего. Мы проводили несколько раз чемпионаты. И в Борисполе там с Геной Борщом проводили, и в Киеве, и в Чернигове несколько раз. Чернигов даже стал неофициальной столицей по такому виду спорта. Но очень сейчас нестабильная погода. Даже собрать бумажки, там, документы, это не так трудно. Нам, в принципе, никогда нигде не отказывали, везде содействовали. И поэтому... Але только вы это разработали, лед да. Может растануть. Конечно, потому что если раньше мы... Между нами делали... тает лед. Между нами тает лед, и все, да, и все соревнования. То есть, если это... Ну, на водоеме никто вообще этого не допустит, потому что, ну, это вот мы ситуативно, там, лед хороший, выехали, покатались, пацанов пригласили, они нас поддержали, мы там барбекю пожарили и откайфовали. То есть, ну, и никакого официоза на самом деле нету. Соревновательный процесс все равно сохраняется. Мы там 20-30 машин собрались, там какие-то гонки, там тарелочки друг другу подготовили. Это те же самые соревнования, только без подписей. Там, ну, официальные, скажем так. Да, просто... да. Ну, УТЗ, учебно-тренировочный сбор. Just for fun. Enjoy. Enjoy, relax. Don't worry, be happy. Так, до речі, ми бачили, там були також дівчата у вас, каталися дівчата також. Вони... Часто витягали їх зі снігу. Кстати, девочек. Чи вони справлялись краще навіть, ніж Іван, ага, там, чи та хлопці? Ага, девочек, ні, ти чув? Міша проводить інструктажі всім, і з мальчиками, на самом деле, як не странно, проблем більше. Ну, не то, що вони проблемні, а тому, що дівчатки слухають. Коли їм говорять, дівчонки, перші круги потихонечку, вони слухають і роблять, і потім ускоряються. А у нас парні хто? Каждый первый гонщик, вот, и в каждом первом повороте обычно куда-то это. В этот раз там один человек даже до леса почти доехал. Ну, бывает такое тоже, да. Ну, все же все знают просто, как получается. Ну, с девочками, может быть, ну, проще в том плане, что они, правда, исполнительные. Ну, не знаю, возможно, это у некоторых страх, у некоторых какие-то другие свои, но они как-то это, по крайней мере, делают более правильно. Дивіться, не тільки дівчата, а й діти у вас також брали участь, так, в зимових цих заїздах. Ну, це безпечно? Дитину садити, так? Саджати. Це дуже безпечна річ, хоча б для того, тому що це взгляд в майбутнє. У нас на сьогоднішній день дуже велика проблема з движением на дорогах общего пользования. Ну, то есть, я не буду говорить про автошколы, я столкнулся с ними, как там учат. Тобто безпечніше на карту їздити, на картингу їздити, ніж на дорогу. Не то, що безпечніше, вони з дитинства постигають на закритій площадці, там, де нельзя куди не улететь, там, де по обе сторони сніг, навіть якщо ти улетиш, це максимум полметра, і ти в сугробі. Как управлять вообще машиной в условиях экстремальных каких-то погодных условий, то есть, когда нету сцепления, когда там затруднено какие-то там такие вещи, как ты повернул руль, она не поворачивает. То есть ты учишься выходить из этой ситуации. И в 7 лет он уже это знает. А в 8 лет он отточит эти навыки. А то и раньше. Вот, я не спрашиваю, а до 18 он же будет... А до 18 он будет уже как Кен Блок. Ну вот и все. То есть, поэтому с точки зрения как бы, обучения с детства это намного лучше, безопаснее и вообще правильнее на самом деле. Так надо делать. Так надо тож, делать, друзі, хто хоче справжнього Шумахера виростити в себе, можете віддавати дітей на картинг. Ну і в нас ще залишилось буквально 2 хвилинки. Давайте трошки розкажіть, чи плануєте ви ще виходити на лід, як рибалки виходять на лід, чи плануєте ще заїзди робити? Звісно, на ці вихідні ми будемо, якщо буде погода, звісно. Тому що поки нам погода... Ну, поки, знаєте, по прогнозам обіцяють ще більші морози, тож, я думаю, все буде нормально. Супер, у нас там ніколи не холодно, тому одягайтесь тепліше, приходите. Тобто на стрижні, на цьому тижні можна буде спробувати себе ще й у зимовому картингу. Міш, їдемо?
Да, на эти выходные едем, но вот если кто-то захочет покататься, убедительная просьба, просто одевайтесь по лыжному, по зимнему. Не на одни штанишки, потому что будет реально холодно, а желательно лыжные штаны, штанишки, перчатки. Штанишки в носочки. Да. Желательно потеплее. Теплее, не холодно. Так, ну що ж, я думаю, якщо б наша Таня спробувала все це на собі, був би дуже цікавий сюжет. Так, Таню, зробимо? Зробимо. Ну що ж, хлопці, хочемо подякувати вам, що прийшли сьогодні до нас. Це дійсно таке цікаве і видовищне дійство картинг, зимовий картинг, картинг на льоду, можна так сказати. Знаєте, як танці з зірками, так картинг на льоду. Теж цікаво. І наша програма продовжується, і зараз ми знову переходимо до новин, а потім будемо продовжувати нашу програму «Ранок». Не перемикайте, буде цікаво.